Я ще хочу сказати нашим українцям, які дуже переживають через те, що кримські татари мусульмани, то я хочу навести приклад, коли кримський татарин врятував українську церкву. Це було в 1922 році, коли українці таки вирішили зробити свою церкву, тоді зробили собор, зібралися, щоб обрати митрополита і все, щоб була своя церква. Але на собор не прийшов жоден єпископ, жоден, бо вони всі були московські, або прямо з Москви, або за противців. Збирається собор, на собор збираються, крім священнослужителів, ще діячі культури, такий реально відкритий собор. І нема жодного єпископа. Немає жодного єпископа, що означає? Що не можна рукопокласти митрополита. Слава Богу, серед делегатів був кримський татарин, Агатангел Кримський. І він згадав, що відповідно до традиції одної з церков, я не пам'ятаю так навскидку якої, є рукопокладання, коли весь загал покладає руки на митрополита. Це сказав Агатангел Кримський. Він був дуже освіченою людиною. І тоді, власне кажучи, саме завдяки кримському татарину утворилася автокефальна українська церква. А давайте я